Ці уламки ракет, розірвані снаряди до Ужгорода відправили військові Збройних сил України. Саме ними захищалися від ворога. Військові артефакти у руках викладачів та студентів Закарпатської академії мистецтв перетворилися на витвори мистецтва і стали основними експонатами на виставці-аукціоні під назвою «І на землі не буде супостата». Ідея виникла досить банально, бо дійсно за тривалий час бойових дій в військових накопилося досить багато, так би мовити, артефактів війни, як ми з ними це називаємо. І, звичайно, що для того, щоб допомагати військовим, треба знаходити десь якісь фінансові резерви. Сімона Борка показує свою роботу. Писала на снарядах. З допомогою пензля та олійних фарб намагається зобразити тут переживання кожного українця. Два таких тубуса від снарядів. І вклала у них певну символіку і, ну, відповідно, вони мають свої певні назви. У вашій увазі представлені дві роботи на різні тематики. Одна більш такого мінорного настрою, називається «Тисячі думок». Це більш така для когось депресивна, може здаватися робота. Виставку розгорнули в Ужгородському замку. Роботи можна не тільки побачити, а й придбати з молотка. Будемо продавати як арт-об'єкти, так і військові артефакти. Тобто цей аукціон починається сьогодні, він буде інтернет-аукціон. Є стартові ціни в залежності від того, який арт-об'єкт, в залежності від того, хто працював з ним. Давно співпрацюємо з Академією мистецтв, і їхні студенти в нас працюють, проходять практику, тому в нас є така співпраця. Цього разу було вирішено спільно з департаментом ОВА, що ми зробимо отаку благодійну виставку в стінах нашого замку, що це приверне увагу громадськості, і що це буде благодійна акція, яка допоможе, зокрема, Збройним силам України. Після відкриття усі артефакти протягом тижня можна оглянути у виставковому залі Краєзнавчого музею Закарпаття, а придбати їх можна на інтернет-аукціоні. За вилучені кошти волонтери поновлять запаси військових та закуплять для них необхідне спорядження.